Близько 9 ранку 16 липня, в останній день оновлення даних військовозобов'язаними, резервістами та призовниками, біля одного з хмельницьких центрів надання адміністративних послуг черга у понад два десятки людей. Без коментарів. А що так в останній день? Бо не встиг раніше. Не всі із чоловіків, які прийшли сьогодні оновлювати свої дані у ЦНАП, хочуть говорити на камеру. Один із чоловіків сказав, що приїжджав сюди 4 дні тому. О 4 ранку він приїхав сюди, о 5 тут уже була жива черга, о 8 роздавали талони, він був 49 за чергою, і того дня він свої дані не зміг оновити, тому приїхав сюди сьогодні повторно. Один із відвідувачів, Володимир, розповідає, чому прийшов в останній день оновлення даних. Каже, лежить у стаціонарі обласної лікарні і прийшов, як тільки встав на ноги після операції. А от що буде з тими, хто хворів ці 2 місяці і не зміг оновити дані, чоловік, каже, гадки немає. Думаю, наше законодавство це якось врахує і будуть, може, якісь виїзні там комісії в лікарні виїжджати. Директор департаменту кадрової політики Міністерства оборони України Марк Андрусяк каже. Громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Можливості продовження цього терміну на період лікування чи інших певних обставин законодавством не передбачено. Черга у приблизно півсотні людей і біля міського ТЦК, який ще не почав приймати відвідувачів. Один із них, Роман, розповідає, який він у живій черзі не рахував та впевнений, що йому вдасться цього дня оновити дані. Пройду, тому що я по електронному квитку. Сьогодні 16, так що можна оновити і сьогодні. 16 включно. Біля ще одного хмельницького ЦНАПу черга ззовні та всередині приміщення, приблизно сотня людей. Відвідувач Юрій розповідає, прийшов сюди не вперше, щоб оновити дані, та каже номер своєї черги. 163. Скільки людей, вам сказали, пройдуть сьогодні? 100. У вас були якісь причини на останній день цієї ситуації? Тут кожного дня так? Тут кожний день так. Ви вже приходили? Так, вчора приходив. Вчора я вже не попав в чергу, вже не записували. Не вперше прийшла до ЦНАПу і Надія, мати хлопця з інвалідністю, якому, розповідає, треба ставити штучний кульшовий суглоб. Через це, каже Надія, він заледве ходить. Я принесла всі документи. Я принесла всі документи, що він пенсіонер. Все. Ні, дайте мені його. Треба нотаріуса. Привезти нотаріуса. Нотаріуси їхати не хочуть. По-перше, це зараз дуже дорога функція. Далеко в нас нема таких грошей. Подзвонила додому. Якось він зараз прийде. А якби лежачий був, я взагалі не знаю, що би я робила. За її словами, вона втретє прийшла по талон. От 3 дні сиділа, поки... 3 дні сиділа, поки домоглася от взяти талончик. Поки ми тут записували, поки ми тут все вияснили, тут ціла кухня. Я була 214-та. У цьому Хмельницькому центрі надання адміністративних послуг надавати нам будь-які коментарі, які стосуються оновлення даних, нам відмовилися. Сказали, що вони не можуть коментувати дії військових, їхні закони, а лише надають таку послугу. На тих, хто не встиг сьогодні оновити дані, чекає адмінвідповідальність, розповідає Марк Андрусяк. Розмір такої відповідальності на сьогодні вона становить від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. На наш погляд, дійсно, достатньо було часу для оновлення своїх військово-облікових даних. І Міністерство оборони не ініціює внесення змін до законодавства України щодо продовження терміну цього оновлення. За його словами, рішення ТЦК можна буде оскаржити в суді, якщо є підтверджувальні документи про поважну причину ненадання своїх даних. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.